ТЕЦ-3 – одна зі стратегічних станцій, що забезпечує гарячою водою та опаленням понад 2000 будівель. Це і школи, дитсадки, лікарні та житлові будинки в 7 районах міста. Але наразі обладнання централі знаходиться у занедбаному стані, визнає виконуючий обов'язки мера Ігор Терехов. Тож, каже, тут проведуть оновлення турбін, дві з яких відремонтують, а одну вже придбали. Це нова турбіна німецького виробництва. И сегодня идут уже пусконаладочные работы. Мы планируем, чтобы в этом году запустить все три турбины. Это даст возможность совершенно новой генерации. А саме, пояснює Ігор Терехов, така заміна дозволить збільшити доходність не лише ТЕЦ-3, а й всього підприємства теплових мереж. Для харків'ян плюс дуже простий. Тобто, коли при виробітці тепла в зимнє час, якщо використовується, виробляється електроенергія, то себестоїмость виробленого тепла електроенергії, вона збільшується до 30%. Тобто не себестоїмость, а прибильність. Відповідно, ці гроші можуть піти там, на мінімізацію тарифу. Взагалі оновлення обладнання триватиме не лише на ТЕЦ-3. Інші котельні Харкова також приведуть до ладу. Ви знаєте, що на Шекспіра у нас була дуже тяжка ситуація. Сьогодні там повністю відреставрований в зимній період один котел. Ми ставимо на реставрацію після окончання отопительного сезону інші котли. Всі котли, які є в місті Харкові і працюють в отопительний сезон, к новому отопительному сезону будуть готові на 100%. До того ж, після 15 квітня розпочнуть ремонти і на тепломережах. Всього протягом літнього сезону планують перекласти близько 90 кілометрів. Яна Щетиніна та Олександр Іванов, Харківські звістя.